Дніпрі повісили Путіна. Щоправда, поки манекен. Кривавого диктатора стратили у мистецькому провулку міста. На шиї Путіна зашмург, у кишені – мило. Воно ніби натякає, що відмитися від скоєних злочинів не вдасться. А руки плешивого по лікоть у крові. Поруч з Путіним – російські пропагандисти. Вони за ґратами, бо мають понести покарання на трибуналі. Хто повісив Путіна – невідомо. Страта – благодійна. На шиї кремлівського вбивці – реквізити на збір автівки для ЗСУ.